є в нас, що попри все і попри дуже складну ситуацію в нашій країні, ми продовжуємо проводити заходи і сьогодні відкриваємо таку чудову творчу виставку. І вдвічі приємніше, що ця виставка присвячена нашим героям. Тому, як і під час будь-якого заходу, ми на початку принагідно дякуємо Збройним силам України за те, що вони боронять нас, виборюють нашу свободу та незалежність і пропоную вшанувати полеглих за мир в Україні хвилиною мовчання. Дякую вам. І, власне, зараз хочеться передати слово чарівному митцю, чарівній художниці пані Ользі, яка вже більш детально представить свою виставку, розкаже про її ідею та про представлені тут полотна. Дякую. Я всіх приветствую. Вибачте, я буду збиватися періодично з російського на українську. Я хочу представити свою виставку, яку я створювала спочатку 21-го року, минулого, спочатку війни, і до сьогодення. Я так розумію, що ця виставка не скоро буде закінчена. Багато героїв, яких я ще не змогла спілкувати, не встигла. І кожен день приносить нові зустрічі, які незабутні. Що я хочу сказати? Це зображення людей, яких я знаю особисто. Це не ординарні люди. Кожен з них мог вообще не бути на війні і жити собі тим життям, яке живе більшість. Але вони посчитали своїм долгом і вирішили боронити нашу землю. Що я можу сказати? Слава Богу, вони всі живі, бо я в кожен портрет вкладала свою енергію, і я хочу, щоб вони всі були живі, от і такі були, як вони на цих портретах і в житті. Вибачте. Люди, не зважаючи на непогоду, я дуже рада, що ми всі боремось, кожен на своєму фронті, у кожного своя зброя, бо ми всі брати і сестри по зброї в цей час. Я хочу попросити Сергія Савченка, він скаже більш красиво про це все, бо в мене не вистачає слів для того, щоб передати всі свої емоції. За мене пусть скажуть мої слова. Дуже вдячна всім знову за це. Сергій, будь ласка. Саме головне інше. Саме головне, що кожен образ тут все пережитий автором. Це не схоластичне зображення, не замовлення, що намалюю того героя чи того героя. От. Це образ, який вибрала і прийняла зі своєї душі. Друзі, тому що кожен має свою індивідуальну емоційну характеристику. Не просто пластичну, не просто похожість, а емоційну характеристику. Кожен портрет має своє наповнене емоційне поле, яке відповідає образу тої особистості. Фактично це образи пасіонарів, тобто людей, які пережили, от, що вони спадок того болю уярмлення, який супроводжує наш етнос 369 років. І це якраз біль, це вибір, пасіонарі – це вибрання. Якраз біль і їх і вигляд на те, щоб своїм жестом, своїм рухом кинути заклик до всіх, об'єднатися проти ворога, який прийшов знищити носія спадку, історичного культурного спадку. От. Бо він хоче залишити за собою наш спадок український. І єдине, що ця війна, я сподіваюся, що хоча б двом поколінням, нинішньому поколінню і наступному, залишиться воно в пам'яті того, наскільки дорогоцінний цей спадок. Це духовне скарбнище.
історично-культурний спадок, який проявляє тему ідентичності. І якраз те, що вони роблять, не тільки вони, це частина тої маси. Бо вся нація ж акумулювала енергію, в основному, вся нація акумулювала енергію на боротьбу. Боротьбу проти герметизму, в який нас загнали на майже 400 років. От. Боротьби за те, щоб знову повернутися не в лоно Європи, до своєї ментальності, до довіри собі як носія ментальності європейської, до пам'яті про наше лицарство, історичне лицарство. Вони так само лицарі. Тобто носії того духу високого. От. І фактично ця війна цивілізаційна, тому що варвари прийшли. Вони були і майже 400 років тому такими ж варварами. Не дарма поговірка, москаль тоді брехати перестане, як чорт молитись почне. Це фактично, це народна приповідка. Це фактично вони побачили вперше, хто зайшов на нашу землю. І побачили не тільки відношення до себе, а побачили відношення до того, до тої землі, на яку вони ступили. Не просто землі, як, що в ній закопано, а те, що на ній стоїть. Бо для них все було цінне. Зараз вони крадуть унітази, а тоді крали інше. Тоді крали скрині. Як більшовики приходили, вони залазили за ікони. В червоному куті за іконами були грамоти про походження роду. І вони в першу чергу нищили ці грамоти. Ти вже ніхто, ти нічого не міг доказати. Що ти собою представляєш? І кого ти собою представляєш? Так от якраз пасіонарії і намагаються пробудити наш навик. Це саме усвідомлення, що спадок цей багато тисячолітній. Візьміть тільки кам'яну могилу, це, по-моєму, 170 тисяч років від нас. Візьміть Трипілля, це саме висока підйом, якраз ступінь, це 7-9 тисяч років від нас. Візьміть нашу усатівську культуру, це бронза, і називається пізнім Трипілля, це 3-5 тисяч років від нас. Це наше все. Наше все. Ми є спадкоємці. Тут не було ні дикого поля, нічого не було. Тут ми були. В Кодимському районі Січ, яка старша Запорозької Січі. На Кодимі є могила Івана Гонки. Там могла бути частина тіла, його четвертували. От. Але селяни бережуть могилу, то і пам'ять бережуть. На Черкащині все вичищено, ні одного нагробка немає. Три хрести стоїть за Богдановою церквою в суботу. Більше немає нічого. Я пам'ятаю, де б я там не бував, то завжди хрестнаців шукав, в Каневі теж законтактував з хрестнацями. Вони тільки можуть здобути з-під мулу, коли Дніпро відступає, там невеличкий. Ну, чи на справжнього Дніпра, шматочок. От. Що вилізе? Ну, і само собою, що і чайки витягали, от. Але це те, що нам залишилося. Все вилизано, все вичищено. Так само, як вони вичищають зараз своїми гартопсами. Тобто, цей образ варвара, я не знаю, як вбити в свідомість нашого українця, тому що легковажність посіяли саме вороги в його свідомості. От. Легковажити, що ага, я тут, це моє, мені нікуди, мені нічого не страшно, я вдома все. Ну вдома, так тебе нічого не захистив в твоєму домі. Вже прийшов за гарність. І три голодомори, і люди, і нове покоління забуває про ту катастрофу, до якої спричинили оці завойовники. А розстріли самих розумних, самих мудрих, самих продуктивних українців, це мається на увазі боротьба з розкулаченням. Все ж вибирали самих талановитих господарів, хазіїв вибирали, яких репресували, виганяли
туди заселяли би то бідло, що приходило. І не всі тут виживали. Як середню Азію завезли сюди, вони повтікали назад. Те ж саме і тих росіян, які теж тікали сюди назад. Тобто я маю на увазі, що те, що зробила Ольга, це документальний зріз образу сучасного українця, який прийшов до усвідомлення своєї ідентичності. От. Але це без епатажу. Це правдивий образ людини. Одна є ліриком, інтровертом, другі там екстраверт. Тобто різні психологічні характеристики, різні ментальні об'єднання. І об'єднує їх єдине, що світло українського патріотизму. Ціну якого вони побачили, що люди за це змушені віддавати життя. І нація не може усвідомити, тому що нам не дають право виголошувати свої позиції націоналістичні, любов до своєї культури, тому що влада теж ворожа, фактично. От. А дуже важливо, особливо в тих містах, як наша, наприклад, що вони не стоять близько лінії фронту. Ну, кілька ракет когось вбило, прилетіло. Але тої загроженості не відчуває. І легковажність зразу бере гору. Треба спрямовувати дітей, онуків, себе весь час перебувати в просторі, інформаційному просторі. Просторі якої? Ну, треба шукати аналоги історичних прикладів. На нашій землі. Тільки 20 століття, які катаклізми пережили. От. І саме головне, що ви подивіться, що ніхто не скаржиться на те, що він останні гроші віддав. Тому що є, виявляється, що людина усвідомлює, що є ціль вища. Вища за благо. От. І благо – це той ареал, який накопичений молитвами і стражданнями, і втратами багатьох поколінь. І от це наш ареал, це наш спадок. Так само, як візьміть народне мистецтво, килимиці, воно побудовано на каноні, певному каноні, чи писанки, на певному каноні. Але кожне нове покоління додає свою енергетику до цього знаку. І воно діє на просторі. То треба навчитися зчитувати той знак і відкритим буде до тої енергії. Ну, так що дякую, вертаюся до Волі. Дуже дякую за цю виставку. Це не стандартна виставка. Більше того, що вона гарна, має гарні живописні якості свої. То що це я вважаю, що це явище. Так що вітаю автора. Дякую всім. Дуже дякую. Якщо ви розкликаєтесь, дивіться виставку, спілкуйтесь, чувствуйте, почувайте себе вдома. Добрий день. Олі дуже велика і гаряча душа. Вона все перепускає через себе і горить цим. Вона добрий патріот, волонтер. І в неї дуже добре, ну, прогресує її мистецтво, і ми побажаємо, щоб з кожним роком було ліпше і ліпше. Дякую. Вітаю. Пані Оля, ти такий рухи за те, що ви така щира. Дякую. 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 Ще одну пару слів. Лично для мене важлива свобода. Свобода – це для людини, яка є людиною, а не просто тим механізмом, який їсть і спить. Це дуже важлива якість. За свободу ми здатні на багато що, як виявилось. Оця свобода – це, ну, життя поруч нам. Тому ми всі, якби, боремось зараз в
цьому важкому бойбою за свободу. За свободу нашу, за свободу майбутніх поколінь. Бо рабство – це навіть не жах, це просто немислима річ. Я хочу, щоб як ми, як часть історії, це запам'ятали. Це з нами, це поруч з нами відбувається. Це не десь на Луні чи в Сирії, на яку було всім тоді наплювати. Це прийшло к нам, і ми це зустріли достойно. Ми гідні люди, ми сильними все можемо перемогти. Слава Україні!